Перестань їх привіт. Це наша школа Ватерліцька. Ну що, подібна до вашої чи ні? Шибки цілі, але теж старі. Вон там навіть ще реклама Української кредитної спілки висить, яка є спонсором нашої школи. Напроти школи український клуб. От він. Вон там хтось з батьків іде забирати дітей з танців. Тут у нас на майданчику перед школою проходять майстер-класи, літні фестивалі. Проводимо тут День Незалежності. Так воно все виглядає. Оце моя машина з учнем Левчиком, який вже хоче їхати додому. От, а це саме то маленьке селище Ватерліт. Вон там бані Української католицької церкви Святого Миколая. Це одноповерхова Америка. От. Отак воно виглядає. А це диплом, який ми отримали від вас. От такий диплом, підписаний Ольгою Герасим'юк, сільським головою і Оксаною Олійник. Будемо шукати місце, де б його повішати. От, зверніть увагу, яка мапа України. То ще, напевно, з початку сторіччя. Навіть з Кубані. О! Дивіться, яка краса. Вікна таких, як в Христанівці. Христанівці. Школа побудована приблизно в той самий час, як і ваша. Стані трошки кращому. А учень Левчик дуже хоче цукерку.